Після літургії у Катедральному соборі учасники ходи пам'яті вирушили центральними вулицями Івано-Франківська до меморіального скверу. Хоч я нічим не можу їм допомогти, але я хочу тут бути, брати в тому участь і підтримати навіть тих хлопців молодих, які поклали свої голови, щоб ми нині з вами розмовляли і дивились на той білий світ, як сонце світить. У меморіальному сквері відбулася поминальна панахида за загиблими під Іловайськом 4 роки тому. Головне пам'ятати, головне пам'ять. Більше нічого не треба, тільки пам'ять, щоб пам'ятали цей день, ці дні. Тобто ви стараєтеся в таких ходах брати, ну, в таких заходах? Важко, але стараюся брати. Бо якщо не ми, то хто? Батьки розвідника Володимира Костюка приїхали вшанувати свого сина та його побратимів із Коломиї. Кажуть, Володимира виховували у любові до батьківщини. Сили були нерівні. І виводячи колону, спочатку був ранений. Дав команду хлопцям покинути автомобіль, а сам, відстрілюючись, загинув на місці. Любив рибалку, любив гори. Для гори для нього було все. Ірина Андріїв, Ігор Струк, ЮА «Карпати».